мистецтво, співу, акторської майстерності, поширення української культури, традицій та народно-поетичної символіки, віщування щасливої долі всім оточуючим та прославляння народження Сина Божого Ісуса проявили жителі сіл Чигиринщини на 5-му фестивалі вертепів і колядок «Щедрий вечір, добрий вечір, мати Україно». 8 січня 2013 року районний будинок культури зібрав на сцені фольклорні колективи колядників, щедрівників та посівальників з усієї Чигиринщини. Проведення фестивалю благословив архієпископ Черкаський і Чигиринський Української православної церкви Київського патріархату отець Іоанн. Все залежить від нашої любові один до одного і до Бога. Якщо в нас є любов до Бога, і до ближнього, то ми й будемо бажати йому добра. І традиція нести святу вечерю на святвечір до хресних батьків поступово відроджується. І я часто чую від християн наших, як вони розповідають про своє святкування, як вони самі тягнуться до того, щоб збагатити ці дні саме от таким духовним наповненням, побажанням добра ближнім своїм, рідним, знайомим. Зараз через засоби вже сучасні, СМС посилають з такими побажаннями. І це теж радує душу і прикрашає наше життя, збагачує наше життя. Ініціатором проведення фестивалю є отець Володимир, настоятель Української православної церкви Київського патріархату святих апостолів Петра і Павла в місті Чигирин. Ідея з'явилася у мене одного передсвяткового вечора, коли переглядав новини одного із телеканалів наших столичних. І журналісти, ідучи по Майдану, запитували людей, хто знає яку коляду. І практично всі говорили коляд-коляд-колядниця, гарна з медом поляниця, ну і все, це було все, що вони знали. І в мене зародилася ідея, що потрібно вертати цю пам'ять до людей, пам'ять про колядки, пам'ять про щедрівки. І тоді я звернувся до районної влади, і разом вони мене підтримали. От, я вже запропонував програму, і вони колективи. І ми підготували колектив і так провели. Самий перший ми провели 5 років назад, це було перед будинком культури, ми поставили озвучення і просто перехожі люди, які йшли, зупинялися і дивилися на це дійство. Вже наступний рік ми вже провели тут в залі і цього року, слава Богу, він вже став 5-м. Спочатку був концерт, а вже другий рік ми його дали назву фестивалю. І я думаю, що з кожним роком ми будемо рости і рости. Саме завдяки йому, попри негоду, тут зібралося близько 10 творчих колективів із сіл Вершаці, Новоселиця, Радцеве, Вітове, Медведівка, Суботів, Тіньки та з Чигирина. Ідею ініціаторів завжди охоче підтримує районний відділ культури. Дуже відрадно, що завдяки цьому фестивалю, завдяки Українській православній церкві, в особі отця Володимира, отця Іоанна, підтримується, зберігається і розвивається фольклорна спадщина нашої Чигиринщини. І люди згадують всі ті традиції, які колись раніше були на нашій землі. І, звичайно, розвивається завдяки цьому і культура нашого району, що для нас дуже відрадно. Атмосфера фестивалю була урочистою, проте теплою. Декорації сцени відтворювали українську світлицю, в якій господиня з дітками приймала колядників. Відчути себе господарями української світлиці та послухати справжніх, давніх українських колядок запрошую я й вас. Тож прямо зараз приймайте вертепи. Різдво – особливе свято. Час, коли людські серця від усвідомлення всієї величі і знаковості вікоповної події, що сталося понад 2000 років тому, повінця наповнюється щирою радістю, теплою любов'ю, світлою вірою у краще майбуття. Тож хай Господь милує усіх нас і має нас у своїй опіці. На кожному кроці будьте здорові і святимо Різдвом Христовим. Мам, а що це сьогодні так зірки сяють, ніби радіють, та й нас веселяють? Так ярко зірка засвітила, у ній зимову за вікно. Бо людям добре сповістила, Різдво святе до нас прийшло. Сказав, почесний це Різдво, у ньому предків славний дух. Дідук єднає усіх.
Святвечір живих і мертвих за столом. Це символ праці, символ хліба, старих часів до нас зійшов. А ще куття стоїть винова із медом, матом, їй горіх. Так, доню, справа ця святкова, знак слуги членів роду всіх. Любов і надію свою.
Я золото дарую немовляті, яке збирали люди небагаті, те золото збирали теслі з ковалями, всі ті, кого руки з мозолями, те золото дорожче всіх скарбів, воно добуте роботящими руками. Я дарував царю пахуче миру, просив збудити в людях справу щиру, до пізнання наук і до просвіти, що манівцями в світі не блудити. Я для царя приніс священний ладан, що він мав над ними найвищу владу, йому, що вірою і правдою служити, і в його царстві по вік віків жити. Вона дитя передала, довго ви маленькими руками, з усіх усюд ідуть його вітати, але чому сумна Господня мати? Шляхетні мудреці прийшли зі сходу, дари принесли всього народу. Склонилися і стали на порозі, але чому в очах Марії сльози? Бо материнське серце відчуває, що її сина в майбутті чекає, і що не в силах мати відвернути вінець терновий і загибель люту за всі гріхи людей його спокуту. Співаєте? Стояти всім, мовчати! Кому ви тут зібрались присягати? Зібралися підважити мій трон і потоптати мій святий закон. Неначе Ірод вже не має влади. Вперед, бояки! Придушити зрадню! Хто там? Не підеш? Ти ж давав присягу. Я дав, я взяв. Згубив відвагу. Ми царі, воїни, не кати. За що невинних убивати? Гріха такого ми не хочемо, щоб від дітей ховати очі. Я з натовпу вийшов. Я вийшов з народу. Я вів і правив. І дістав нагороду без маски, без влади, не жити тепер. Кінець, це вже все невблаганна смерть. З'явись, забери мене геть з цього світу, бо тут мені більше нема чого жити. О! А ти гадав, що я з косою? Це ти зробив мене такою. Але ж! То правда, всюди я літала, де зала твоя вказала. Ти гнав війська, завалом пав. Я там справляла пишний бал. Ти на кістках зводив палацу. Я там хорошу мала працю. Ти люд морив за думку й слово. Я мала врожай готовий. Я збудував нове життя, новий народ творив умів. Ти душу брав, я брала тіло. Створити пекло золочене, і не один згадав про мене, і не один благав прийти. Приходив, мов порятунок, і не касав, що дзвінок і вічний сон. І забув. Тепер бери мене в могилу, хоч я й цар. Життя не мило, і тіло. А ти не цар, ти мій слуга, а я слугу свого шаную, де правиш ти, там я паную. Іди по світу, десь побачиш, що думи темні та летач. Ти будеш мати знову можливість про світ новий, про справедливість і карбатько сказати. Дивись, на трон посадять, а я збиратиму данину. Іди, шукай, знайди країну. Зруйноване царство неправе, повалений Ірод кривавий. Відкрилася світла дорога, по ній вирушайте із Богом. Брат братові руку подайте, неприязнь, мов зброю, сховайте. Всі разом! Брати християни, не вернеться Ірод поганий. Дзвенять срібні дзвони і сурми лунають, на небі ангели осанну співають,
і люди радіють від співу того. Христос народився! Славімо Його! Ой, ще хтось прийшов! Звершилось неспогненне чудо.
молився, як Ісус маленький народився, не в палацах на м'якій перині, а у ясла на пахучій сіні. Діва Марія сина родила, сяйвом небесним ясла сховила, зіркою скотилась радість на уста. Славімо Ісуса, славімо Христа! Саме основна мета цього фестивалю, щоб донести людям оці колядки, донести зміст колядок, донести розуміння цього свята Різдва Христового, щоб люди усвідомили, що це не просто свято, в яке є вихідний день і в яке можна піти в гості до рідних, а свято дійсно Різдва Христового. І саме через ці колядки ми їм доносимо. І самий сенс цього фестивалю є те, щоб донести людям, донести колективам, що це є свято релігійне, а не релігійно-державне, але не тільки, щоб його там святкувати десь у вузькому колі. Щоб також приходити один до одного в гості і колядувати. Не тільки отут на фестивалі, але колядувати і в себе вдома. І цим самим доносити ці колядки молодшому поколінні, щоб колядки не забувалися, але продовжували свій вік. І кроткий старець в сідинах.
идут волхвы, и в эту ночь познали мы, как ради нас родился Бог, младенец, Он же вечный Бог. Народна мудрість потрошку воскресає, і чим далі, тим ми чуємо все нові і нові колядки. І сьогодні у Рацівського будинку культури у представників колективу ми почули старовинні колядки, у інших декількох колективів чули старовинні колядки, багато нових щедрівок появилося. І сьогоднішній фестиваль був якраз і таким знаковим. Ми бачимо, як вже немає на сцені кози, яку водять, тобто якісь недуховні традиції не мають розвитку, а духовні щедрування, колядування і глибоке розкриття цього змісту, воно все більше наповнює це свято. Thank you.
це свободи у рідному краю, а другий дарунок у нашій країні – це щастя і радість у кожній родині, а третій дарунок ще на приметі – це мир і радість у нашій планеті, на щастя, на здоров'я, на довгі літа! Наші всі колективи, які ви сьогодні бачили, яких ви сьогодні не бачили, тому що багато із-за погодних умов не змогли були присутні на цьому святі, вони колядують і приїжджають до нас в район і колядують в своїх установах, організаціях, ходять по хатинах своїх сільських жителів і пропагують, звичайно, і українську пісню, і українські звичаї, і традиції. Чи дозволити вас лякувати вашу хату? Він сонце правди
своє серце доступним для Бога. Він радо поселиться в нім, бо ріця любов така чиста і тиха, бо він сонце правди ясне. Цей фестиваль свідчить про відродження духовності, традицій духовних у нас на Черкащині, на Чигиринщині, зокрема. І він є вже по рахунку п'ятий фестиваль колядок і вертепів. Збираються колективи району, і сьогодні було більше 10 колективів. Було би ще більше, але непогода, на жаль, не дозволила багатьом приїхати. І коли ми порівняємо минуле століття, коли заборонено було багато що вірувати, навіть заборонено було в школах про Бога говорити, ми бачимо, як теперішня свобода дає змогу вільно людям виявляти свою любов до Бога. І ця любов якраз і виявляється в цих колядках, в цих прославленнях Христа, який народився, і з розкриттям суті явлення Бога на землі. Багато щедрівок і побажань всякого добра ми почули, і все це наші серця робить добрими, сприятливими до прийняття божественної благодаті і заповідей Божих. І ми, виходячи з цього свята, стаємо добрішими, кращими, отримуємо наснагу на весь наступний рік. Хоч настрої протягом фестивалю були дружні та щирі, організатори відзначили окремі колективи за композицію вистави, артистизм та майстерність.
заохочували всіх інших та давали поради на майбутнє, щоб українські колядки на Черкащині звучали в ще кращому і кращому виконанні. Так, перше місце на фестивалі зайняв Народний аматорський театр районного будинку культури «Місто Чигирин». Призом другого місця нагороджено танцювальний колектив навчально-виховного комплексу номер 3 міста Чигирин. З-поміж інших сільських колективів було відзначено колектив Тіньківського будинку культури третім місцем. Зразу, можливо, не всі колективи мали уявлення, як потрібно виступити на Різдвяне. Більше чомусь путали із новорічними святами. Більше Дідів Морозів було, Снігурочок. От. Але вже з кожним роком ми наводили корективи. Також минулого року я із режисером районного будинку культури, ми об'їжджали села перед фестивалем, заїжджали до них на репетиції і вносили якісь свої корективи до підготовки цього фестивалю. І тоді вже воно стає, з кожним роком стає більш якіснішим їхній виступ. Але все рівно кожного року в нас є якісь зауваження, от, і стараємося до того, щоб ще краще був наш рівень. Хотіли покращити в тому плані, щоб нас не всі приїхали учасники, хотіли, щоб весь взагалі, весь район, кожне село, маленький хутір, який дуже далекий є, о, щоб всі приїхали, всі учасники, скільки в нас є, там 27 клубів, щоб 27 нас і було. Дякуючи нашій владі, отцям Володимиру, що вони співпрацюють з сільськими головами, що це нам вдається. З кожним роком уже більше і більше, допомога більше нас на сцені. Ангел прилетів, як зійшов із неба, людям голосив: ви, люди, святкуйте той день, торжествуйте день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте той день, торжествуйте день Христового Різдва. Ось на такий чудовий фестиваль потрапили ми у місті Чигирин. Ось так добре знають українські традиції черкащани, жителі нашої області. Ну що ж, щасливого Різдва! Христос рождається! Славімо Його!